Доброго дня, 13.30. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. На 96% першокласники Хмельниччини забезпечені підручниками, а саме букварем та посібником з математики. Про це нам повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, не вистачає підручників з іноземної мови та предмету «Я пізнаю світ». Так, каже Олег Фасоля, до кінця тижня посібники в повному обсязі отримують усі школи Хмельниччини. Маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Думаю, що в найближчий тиждень ми отримаємо решту підручників для того, щоб забезпечити усі школи навчальними матеріалами. Хочу подякувати усі органи управління освітою, які максимально оперативно забирають підручники із нашого складу. Фактично, більше дня-двох підручники на складі у нас не затримуються. Робоча група працівників управління Держпраці, Фіскальної служби та Пенсійного фонду області відвідали торгівельні точки на вулиці Інститутській у Хмельницькому. Роздавали листівки працівникам та роз'яснювали, чим загрожує тіньова зайнятість. З початку року в області відбулося 900 таких рейдів. Під час інспекції виявили понад 300 неоформлених працівників. Більшість – у торгівлі та сфері надання послуг. Кому невигідно працювати в тіні – далі у сюжеті. На вулиці Інститутській у Хмельницькому десятки кіосків та кафетеріїв. Нині до кожного з них заходять люди з листівками. Роз'яснюють, що ж загрожує власникам, якщо на них працюють неофіційно. У нас представники тут з управління Держпраці, з Пенсійного фонду, з органів ДФС, органів місцевого самоврядування. Ми проводимо роботу щодо оформлення трудових відносин. Роздаємо такі, будь ласка, пам'яточки. Продавчиня Галина Корчевна каже, вчора ще стажувалася. Я буквально перший день. Тому що я і зразу ж оформляли мене на роботу. Я стажувалася вчора останній день і прийняла магазин. Валерія Погоріла виходить слідом за інспекторами. Жінка каже, працює неофіційно, тому хоче дізнатися, як вплинути на роботодавця. Буду звертатися, щоб все-таки оформили. А інакше скажу, що якщо не оформити, то заплатите штраф. Можливо, це якось їх спонукає. Скажу, наступний раз я буду працювати, до мене підійдуть, і я тоді вже надам ваші координати. На пенсію рано чи пізно піду. Потрібно зараз могла б оформити, скажімо, чи субсидію. У мене троє дітей. Можливо, у мене зарплата не така велика, можливо, якісь додаткові соціальні виплати. У цьому кіоску продавчиня Олена Кляшторна працює 5 років. Працює на мінімальну зарплату, так як і всі, напевно. Що вас влаштовує мінімальна зарплата? А що робити? А де більше платять з оформленням? А у цьому кафе ні власника, ні офіційного працівника немає. Ви працевлаштовані чи ні? Це мій син тут працює, він поїхав до товарів, зараз буде. То ви, виходить, підміняєте, да, свого сина? Да, він зараз буде. А, він зараз буде відійшов, да? Да. Ви почитаєте ваші приготування? Якщо в зв'язку з цим відвідуванням буде виявлено, що тут перебувають неоформлені працівники, то відповідно до цього буде складено акт інспекційного відвідування і винесено припис. Якщо вони з ним погоджуються, підписують, буде винесена постанова про накладення штрафу. Їм вручено. Звичайно, вони можуть сплачувати відразу, а можуть звертатися з оскарженням до суду. Для нас не є головною метою, щоб винести штраф роботодавцю. Саме головне, щоб він оформлював своїх працівників, відповідно сплачував за них внески. Таку інформаційно-роз'яснювальну роботу група за участю працівників Державної податкової служби, Пенсійного фонду та управління Держпраці області проводять з 5 вересня. З 5 жовтня розпочнуться перевірки. Штраф за одного неоформленого працівника – 30 мінімальних зарплат, тобто майже 112 тисяч гривень. Ті ж, хто отримує зарплату в конверті, можуть залишитися без пенсії. Офіційно ця заробітна плата виплачується не буде, ніде немає відображена, ні в яких фондах, ніде немає ні податкової звітності, ні пенсійній. Зрозуміло, що коли людина доживе до того пенсійного віку, коли необхідно їй буде звертатися за призначення пенсії, вона не буде мати необхідного страхового стажу. І це, насамперед, людина повинна бути зацікавлена сама. З 1 січня 2018 року для призначення пенсії необхідно мати 25 років страхового стажу. На сьогоднішній день вже є такі люди, яким цього стажу не вистачає. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
З 1 жовтня вступив в силу пункт 9.8 правил дорожнього руху, згідно з яким водії за межами населених пунктів зобов'язані вмикати ближнє світло фар. Це правило діятиме до 1 травня. За словами поліцейського роти номер 3 батальйону управління Хмельницької області капрала Євгена Нікітенка, замість ближнього світла можна вімкнути денні ходові вогні. Водії з 1 жовтня по 1 травня за межами населених пунктів мають їхати з увімкненим ближнім світлом фар або даними ходовими вогнями. За неввімкнуте ближнє світло фар виноситься письмове попередження або проводиться профілактична бесіда. За словами Євгена Нікитенка, найчастіше водії просто забувають вімкнути світло при виїзді з населеного пункту. Чи дотримуються водії правил, що вступили в дію, в найближчому випуску новин розповість мій колега Михайло Жила. Учні професійно-технічних навчальних закладів Хмельницького та студенти вищих навчальних закладів 1, 2, 3 та 4 рівнів акредитації сьогодні в 11 годині розпочали міську спартакіаду з легкоатлетичного кросу. Це перший із 7 видів комплексних змагань, які триватимуть до травня. Про це повідомив головний суддя змагань, майстер спорту з легкої атлетики Леонід Рибак. За його словами, біг пересічною місцевістю зміцнює здоров'я, а щоденні пробіжки спонукають дотримуватися здорового способу життя. Крос, біг – це найпростіший вид фізичної діяльності, найдоступніший вид фізичної діяльності. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно боротися з серцево-судинними хворобами, це той вид, який убезпечує нас від серцево-судинних хвороб, адже під час бігу ми тренуємо не тільки м'язи ніг, м'язи тулуба, але й серцевий м'яз, що дуже важливо. Тому, звичайно, я відношусь до цього позитивно. Ми маємо популяризувати такі змагання, розвивати, робити все, щоб нас якомога більше учасників приймало в таких змаганнях. Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, дистанції учасникам обрали доступні – 500 метрів для дівчат та кілометр для юнаків. Давай, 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 набігай, набігай на фініш. Набігай, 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 молодець. Дистанції недовгі, зроблено так, щоб та підготовка фізична, яку вони отримують в навчальних закладах міста, вона дозволяла виступати в таких змаганнях. І на цьому ми завершимо випуск. Більше розповімо о 17-й годині.